Добрий день, друзі! Моє ім'я Ігор Хворостяний і я радий вітати вас на уроці української мови в 9 класі. Українська мова yeah. різнокольорова. Yeah. Не розмовляють. 45 мільйонів по всьому світу летить наша солов'їна. Повинні рідну знати діти України. Щоб знати, як писати і підтримати розмову. Ми вчимо українську мову. Насправді, сьогодні ми будемо більше узагальнювати, систематизувати, повторювати. Адже ми вже знаємо основні правила пов'язані з тими чи іншими розділовими знаками у сполучникових і безсполучникових реченнях. А в реченнях з різними видами зв'язку ми просто комбінуємо ці знання в потрібному нам моменті. Пригадаймо: речення з різними видами зв'язку мають чотири комбінації. Сполучниковий сурядний і підрядний, сурядний і безсполучниковий, підрядний і безсполучниковий, сурядний підрядний і безсполучниковий. Приклади першого. На душі радісно і хочеться співати, коли світить сонце. Між першою і другою граматичними основами маємо сполучник сурядності і, між другою і третьою підрядне слово коли. Отже, поєднання сурядного і підрядного зв'язку, що й відображено в схемі. Другий тип. На душі радісно, хочеться співати і пташки витьохкують щосили. Перша і друга частина з'єднані безсполучниковим зв'язком, друга і третя сурядним зв'язком. Це і відображено в схемі. Лишень пам'ятайте. що Частини при безсполучниковому зв'язку в схемі ми позначаємо квадратними дужками, а сурядні сполучники виносимо за дужечку. Третій тип. На душі радісно, хочеться співати, коли пташки витягують щосили. Між першою і другою частинами безсполучниковий зв'язок, вони з'єднані лише за змістом і інтонаційно. Між другою і третьою підрядне сполучне слово коли. Нагадаю також, що в схемі підрядні частини ми позначаємо круглою дужечкою, а підрядні сполучники, а також сполучні слова, вписуємо в дужках. І четверте, і останній приклад: на душі радісно, хочеться співати, і природа здається неймовірною, коли пташки витьохкують щосили. Між першою і другою частинами немає сполучників. Між другою і третьою і сполучник сурядності зв'язок сурядний. Між третьою і четвертою підрядне слово коли. Таким чином, маємо речення зі сполучниковим сурядним і підрядним та безсполучниковим зв'язком. Пропоную узагальнити окремо спочатку тему розділові знаки в сполучниковому складному реченні, а потім в безсполучниковому. Почнімо з першого. В сполучникових складних реченнях ми можемо мати чотири випадки. Без коми, тире між частинами, крапка з комою і кома. Як ви можете помітити, такого розділового знаку, як двокрапка, в цій схемі немає. Найчастіше, граматично, правильно, між частинами сполучникового речення двокрапка не ставиться. Це не типові випадки, так звана авторська пунктуація. Вони можливі, але за бажанням велінням автора. Починайте завжди аналізувати речення, можливо, в ньому взагалі не потрібно ставити ніяких розділових знаків з цього випадку. Такий випадок можливий тільки, якщо сполучники не повторюються в такому реченні, маєте одиничний сполучник. І це два правила. Перше, якщо є спільне слово або спільне речення, тоді ми не ставимо кому між частинами. І якщо обидві частини в сурядному реченні окличні питальні. Або спонукальні. Якщо у вас нема жодного з цих двох випадків, значить у реченні може бути або тире, або крапка з комою, або кома. Почнімо з тире. Як пам'ятаєте певно, тире ставимо, якщо частини виражають причинно-наслідкові зв'язки. В першій частині маємо причину, в другій наслідок або висновок із того, про що йшлося в першій частині. І друге правило швидка раптова зміна подій. Подивилась ясно, і заспівали скрипки. Як приклад, крапку з комою ставимо, якщо частини далекі за змістом, і вони значно поширені. Нагадаю, значно поширені, тобто мають багато своїх розділових знаків. Вони вже ускладнені ці частини. І тоді ми між двома смисловими блоками інформації ставимо крапку з комою, або аби якось відокремити ці блоки. І зрештою, якщо це не відсутність розділових знаків, не тере і не крапка з комою, інших варіантів у нас просто нема. Нам лишається поставити перед сполучником між частинами кому, тобто у всіх інших випадках. Повторімо правила про розділові знаки в безсполучниковому складному реченні. На досці ви зараз бачите шпаргалку. Коротко про головне. Нагадаю, що, на відміну від сполучникових речень, двокрапка. В цьому випадку абсолютно закономірна. Тому почнімо аналізувати саме з неї. На місці двокрапки, як правило, можна вставити слова «а саме» або бо. Наприклад, знаю, знаю, ти мене не любиш. Або ти мене любиш краще від позитиву. Знаю, знаю, я можу легко поставити від цієї частини питання: а що саме? Що ти мене не любиш? Тоді між цими частинами я маю поставити двокрапку. Тире. якщо можна між частинами вставити слова, але і що ж, і який наслідок, або якщо то, коли то. Тобто е, йдеться про те, що частини різко або зіставляються, або протиставляються. Наприклад, дівчата сміються, хлопці плачуть. Я протиставляю дівчат і хлопців за їхніми станами. Якщо я маю причину наслідок, і що ж, і який наслідок, і який висновок пройшов дощ, Київ зазеленів. І якщо я можу вставити, якщо то, коли то, забудеш рідний край, від тебе люди відсураються. Я легко можу це перетворити, якщо забудеш рідний край, то від тебе люди відсураються. Якщо ви можете перетворити на такі моделі, значить сміливо ставити між частинами тере. Якщо у нас не тире, не двокрапка, і частини недалекі за змістом і мають свої розділові знаки, яких багато, бо правило про крапку з комою стосується абсолютно всіх видів речень. Ще раз два блоки інформації, вони значно поширені з купою розділових знаків. Аби їх відокремити, я ставлю між ними крапку з комою. І якщо це не двокрапка, не тире і не крапка з комою. В безсполучниковому реченні немає випадків, коли розділового знака не буде. Що й логічно, оскільки я не поставлю на письмі розділовий знак в цьому випадку і не усно в усному мовленні, інтонаційно не зроблю там паузу, значить, чим будуть з'єднуватися мої частини складного речення. Тобто, в будь-якому випадку, кома. Якщо не двокрапка, не терей, не крапка з комою, інших варіантів просто не існує. Я маю поставити між частинами безполучникового складного речення кому. Як правило, такі частини виражають одночасність або послідовність подій: місяць на небі, зіроньки сяють, тихо, по морю човен пливе. Яскравий приклад із фольклору одночасності. Всі ці події відбуваються одночасно. Або мама прийшла, зняла куртку. Поклала свої речі на стіл, вона зайшла до моєї кімнати, мама сказала мені готуватися до наступних уроків. Тобто послідовність певна розгортання подій. Зверніть, будь ласка, увагу тепер на правило про збіг двох сполучників. Нагадаю. Якщо в складному реченні збігаються поспіль два сполучники, кома між ними буде ставитися тільки в тому випадку, якщо частину, яка починається з другого сполучника, можна пропустити без втрати змісту всього речення. Погляньте на два приклади: Соломія Міркувала, що коли брати у ліву руку, плавні мусять швидко скінчитися. Ось цей фразеологічний вислів брати у ліву руку означає. Триматися ліворуч. Отже, спробую знайти частинку, яка починається з другого сполучника. Коли, оскільки в мене збіг двох сполучників, що і коли. І спробую викинути цю частинку з речення і прочитати, що ж у мене вийде. Соломія міркувала, що плавні мусять швидко скінчитися. Речення не втрачає свого сенсу, своєї граматичної структури. Отже, я ставлю між сполучниками що і коли. Між тими засобами зв'язку, точніше, я ставлю кому. Якщо викинути цю частинку, котра починається з другого сполучника, неможливо, тоді й кому між сполучниками або іншими засобами зв'язку ставити не потрібно. Мама каже, що значить росте, він росте. Певним чином, все ж таки з натяжечкою, я можу утворити таке речення. Але погляньте, якщо я додам, наприклад, слово то. Мама каже, що коли у вісні літається, то значить росте він росте. Мама каже, що то значить, росте він росте. Речення точно втрачає свій сенс. Тому між цими засобами зв'язку, які зараз збігаються, я не ставлю жодного розділового знака. Також пам'ятайте, що кома взагалі не буде ставитися, якщо перший із сполучників, котрі збігаються, протиставний. Тобто це сполучники та в значенні але, а, але зате проте однак. Тоді, в такому випадку, мені навіть не потрібно нічого викидати з цього речення. Я одразу знаю, що між цими двома сполучниками в умовах збігу я не ставитиму кому. Мій біль бренить за те, коли сміюся, то сміх мій рветься джерелом на волю. Збіг за те і коли. Перший із цих сполучників за те, значить, він є протиставним, і між за те і коли, я кому не буду ставити 100%. Дорогі друзі, хоч це дещо й виходить поза межі теми складне речення із різними видами зв'язку, але таке питання, як слово як у реченнях є дуже проблемним для учнів, оскільки є безліч випадків, коли кома перед як або ставиться, або не ставиться. І тому я хочу запропонувати вам розглянути зараз ці випадки. Думаю, це буде надзвичайно корисно не лише для шкільного навчання, а й для подальшого. Безпосереднього життя і професійної діяльності. Спочатку правила, коли ми ставимо кому перед словом як. Перше, у зворотах, як завжди, як звичайно, як і раніше, як правило, як виняток, як навмисне, як один. Всі, як один, повертали голови до дверей. Це наш перший приклад. Друге, якщо порівняльний зворот із як. Можна перетворити на підрядне речення. Погляньте, наприклад, я квітку не можу зірвати, бо їй як людині болить. Насправді я легко можу вставити в це речення присудок, і тоді матиму складнопідрядне речення. Як квітку не можу зірвати, бо їй, як болить людині, болить щось там. В таких випадках, якщо така трансформація можлива, значить, обов'язково перед словом як потрібно ставити кому. Третій приклад. Якщо порівняльному звороту, Передують слова такий так. Погляньте, працював він так само, кома, як і всі. Досить просте правило, його легко запам'ятати. Четверте, якщо порівняльний зворот починається сполукою як і, погляньте, наприклад, українська культура, як і інші сфери життя, переживає не найкращі часи. Ось оце, як і інші сфери життя, я обов'язково маю відокремити комою. П'ятий приклад. Якщо слово як приєднує вставні слова, словосполучення і речення, погляньте, звали нашого діда, як я вже потім довідався, ми маємо ось цю вставлену конструкцію семеном. І якщо після цього як іде вставна або вставлена конструкція, ми обов'язково маємо слово як разом із цією конструкцією відокремити комою. Шосте: якщо сполучник як приєднує прикладку. Але не кожну прикладку, а лише ту прикладку, яка має додатковий відтінок причини. Мені досить часто ставлять питання, як цей відтінок причини відчути? Адже хтось відчуває тут ці відтінки значень, хтось не відчуває, що ж мені тепер робити, якщо в мене з відчуттями не все гаразд. Дам корисну пораду. Спробуйте до цієї прикладки поставити питання чому, і дати відповідь Богу. Найчастіше. Сам цим обставиним відтінком є саме відтінок причини. І його досить легко встановити з трансформації речення. Погляньте, як капітан команди, Ігор вийшов на змагання першим. Ігор вийшов на змагання першим чому? Бо він був капітаном команди. Таким чином, якщо така трансформація можлива, можлива, значить 100%. Можете навіть не сумніватися. У цьому реченні є обставини відтінок. Бо, якби Ігор не був капітаном, можливо, хтось би інший вийшов замість нього першим. І сьоме і останнє правило: у зворотах, не хто інший як, не що інше як, завжди слід ставити кому перед як. Не хто інший, як цей негідний хлопчисько, утнув таке. Як цей негідний хлопчисько, я відокремлюю комами. Розгляньмо тепер випадки, коли кому перед як ставити не потрібно. Випадок перший у сталих висловах, фразеологічного типу. Вони повторювані, весь час вмовлені, ми їх використовуємо. Так от в у цих усталених висловах ми не ставимо кому перед як. Як муха в окропі вертишся цілий день? Чи після цієї конструкції з як ми так само не ставимо коми, як ось в цьому прикладі про муху в окропі? Дощ лє як з відра це одна з найтиповіших помилок. Люди ставлять кому в цій конструкції перед як. А її там не має бути, тому що лити як з відра це фразеологічний вислів, який означає зливу. Або почервонів як рак. Почервоніти сильно. Кому також не потрібно ставити між підметом і присудком. Ми досить часто забуваємо про це, але поміркуємо логічно. У реченні мама мила раму найбанальнішому, якщо. Ну, я не думаю, що комусь спаде на думку поставити кому після мама. Мама, кома, мила раму. Так само ви маєте аналізувати схожі конструкції тут. А голос у дівчини як тої скрипки спів. Голос є співом. Тобто підмет голос як спів присудок. І таким чином я не маю поставити кому перед як, тому що кома між підметом і присудком не стається ніколи. Ти вся була, як щастя, птиця. Ти була як щастя. Е, погляньте. Може бути підказкою в цьому випадку, ці конструкції можна замінити, а голос був співом, а ти була щастям. Третє, якщо слово «з'як» є іменною частиною присудка. Тобто, по суті, той самий схожий з попереднім правилом випадок. Зрозуміти як натяк, кваліфікувати як виняток. Четверте правило. Якщо порівняльний зворот має значення обставини способу дії, і його можна замінити іменником, ворудному орудному відмінку або прислівником. Це таке досить складне для запам'ятовування правило, але краще запам'ятайте з допомогою прикладу. Пливу як тінь, по морю снів за нею. Я досить легко оце як тінь можу замінити ким чим. Пливу тінню. Якщо можлива, ось ця заміна пливу як тінь на пливу тінню, значить не потрібно ставити кому перед як у такому випадку. П'яте, якщо сполучник як приєднує зворот, що характеризує предмет з одного боку, або ж має значення у ролі кого або чого, прийми мої пісні як дар великої любові. Тобто прийми мої пісні як знак цього, цієї любові. В якості, кажуть, досить часто легше запам'ятати, але пам'ятайте, що в якості це певного роду росіянізм, нагадує кальку з російської мови. Краще сказати, у ролі кого чого. Так от, якщо ось ця конструкція з як має значення у ролі кого чого, тоді кому перед як ставити не потрібно. Шосте правило. Перед прикладкою з як, якщо вона не має причинного відтінку, Тарас Шевченко відомий світові як талановитий поет і художник. Погляньте, насправді п'яті і шості речення е, приклади наші дуже схожі. Вони означають теж у ролі кого чого, але пам'ятайте, який із варіантів вам зручніший, легший для запам'ятовування. Прийми мої пісні як дар великої любові і Шевченко відомий світові як поет і художник. Сьоме, якщо перед як стоїть заперечна частка не або слова зовсім, майже, просто. І подібні з цими слова. Учні інколи міркують зовсім як дорослі. На те, що перед як не потрібно ставити кому, вказує ось це слово зовсім. Восьме правило. якщо в порівняльному звороті порівнюване слово повторюється. Усі люди як люди. Не встигло розвиднітися, а хлопець вже тут, як тут. Ось ці конструкції люди як люди, тут як тут, повторювані компоненти в обох. Частинах цієї конструкції свідчать про те, що кому перед як ставити не потрібно. Дев'яте. Перед сполучниками, як не то, як так, і, тобто парними сполучниками, котрі з'єднують однорідні члени речення або частини складного речення, ми пам'ятаємо, що в оцих парних сполучниках кому ми ставимо тільки один раз перед другим компонентом. Допоможіть як не грошима, кома, то хоч порадою. І не потрібно ставити кому перед як. Десяте і останнє. У словосполученнях, типу як-не-як, як, хоч як хоч, як на те, як не було, та як на те, така стояла спека, що й місця не знайти. Це все те, що стосувалося теорії. Тепер повправляємося. Спробуємо розставити розділові знаки в пропонованих нам реченнях. Пропоную аналізувати їх, рухатися від граматичної основи, визначати види цих речень, і відтак тоді ми будемо знати, якими правилами послуговуватися. Боялися, що коли погасне вогонь, усі страхи і весь жах темряви впадуть нам на голови, тому весь час підкладали у вогнище хмиз. Перша граматична основа боялися. Друга вогонь погасне, третя страхи, жах. Впадуть четверта, підкладали, підкладали. Погляньте, будь ласка, спробуймо накреслити схему цього речі. Боялися, що коли я одразу помічаю, що в мене є збіг, про який ми говорили сьогодні, цих сполучників чи сполучених слів засобів зв'язку. Спробую викинути частинку, котра починається зі слова коли. Боялися, що усі страхи і весь жах темряви впадуть нам на голови? Отже, я можу викинути цю частинку. Таким чином, я поставлю, кому між що і коли. Боялися чого, що усі страхи і весь жах темряви впадуть нам на голови. Усі страхи і весь жах темряви впадуть нам на голови. За якої умови? Коли погасне вогонь, тут наше речення закінчилося, завершуємо його, тому весь час підкладали у вогнище хмиз. Погляньмо, я маю граматичну основу боялися тут, ось воно завершилось, тому весь час підкладали у вогнище ХМИз, боялися цього, тому ось це. І таким чином розділові знаки боялися, кома, перед підрядним що? Кома, коли погасне вогонь, кома, усі страхи і весь жах темряви впадуть нам на голови, кома, тому весь час підкладали у вогнищах мис. Другий приклад. І темними вулицями, де менше горіло, поніс гонта дітей своїх, щоб ніхто не бачив, де він синів поховає і як гонта плаче. Знайдімо граматичні основи. Горіло, гонта поніс, ніхто не бачив, він поховає, гонта плаче. Ще для цього речення я також накреслю схему, далі пропоную схеми вам креслити самостійно. Думаю, це буде цікавою вправою. Починаємо. Головна частина і темними вулицями, вулицями якими я маю підрядну частину, а в підрядній частині я обов'язково ставлю кому. Де менше горіло? Підрядна частина завершилася, я маю відокремити її комою із другого боку. Далі, погляньте, і темними вулицями почалося. Продовжуємо. Поніс гон та дітей своїх, завершилась головна частина. Поніс гон та дітей своїх темними вулицями. Чому? Для чого, точніше, правильніше навіть буде сказати, для чого, з якою метою, щоб ніхто не бачив, щоб ніхто підрядна частина відокремлює її комами з обох боків, щоб ніхто не бачив чого, де він синів поховає, і будьте уважні, ніхто не бачив чого, як гонта плаче. Пригадайте, будь ласка, ось в цьому компоненті, якщо в мене питання ставиться від однієї частини, однакове питання до двох частин, ці частини з'єднані сурядним з сполучником І, я не ставлю кому, оскільки ці частини мають спільне речення. Ось це щоб. Щоб ніхто не бачив чого, де він синів поховає, і щоб ніхто не бачив чого, як гонта плаче. Тому кома перед І не потрібна. Таким чином, розділові знаки тут будуть такі. І темними вулицями кома, де менше горіло кома, поніс гонта дітей своїх кома, Щоб ніхто не бачив кома, де він синів поховає і як гонта плаче. Це уривок з гайдамаків Тараса Шевченка. Хоч народне прислів'я і стверджує, що сумний місяць груденів святою в будень, але саме останній місяць року налаштовує кожного з нас на оптимістичну хвилю, бо, хоч зима і повертає на мороз, проте сонце вже йде на літо. Розгляньмо поступово елемент за елементом частини цього складного речення. Хоч народне прислів'я і стверджує, це перша граматична основа прислів'я стверджує. Далі йде підрядна частина, що починається зі слова що, а в підрядній частині ми завжди ставимо кому. Крім того випадку, коли це авторський розділовий знак. Проте за правилами української мови, там має стояти кома. Отже, хоч народне прислів'я і стверджує, кома, що сумний місяць грудень і в свято, і в будень. Я маю закрити комою е, цю підрядну частину, але також погляньте, далі йде але. Я завжди кому ставлю перед А але. Але саме останній місяць року налаштовує кожного з нас на оптимістичну хвилю кома, бо далі починається підрядна частина зі сполучника Бо. Проте, я також маю збіг сполучників. Я повинен визначити, чи між Бо і хоч потрібно ставити кому, чи ні. Спробую викинути підрядну частинку, що починається ось цим хоч. Хоч зима і повертає на мороз. І погляньмо, що вийде. Бо саме останній місяць року налаштовує кожну з нас на оптимістичну хвилю, бо проте Сонце вже йде на літо. Речення втрачає свій сенс, якщо в мене буде бо про те. Тому я не ставлю кому між бо і хоч, а тільки перед бо. Бо хоч зима і повертає на мороз. Кома, Бо ця підрядна частина, котра починалася з бо, завершилась, проте сонце вже йде на літо. Ще раз прочитаю речення з усіма розділовими знаками. Хоч народне прислів'я і стверджує, кома, що сумний місяць з грудень і в святої в будень, кома, але саме останній місяць року налаштовує кожного з нас на оптимістичну хвилю, кома, бо хоч зима і повертає на мороз, кома, проте сонце вже йде на літо. І останнє речення з цього слайду. Жорстокість, нетерпимість винищують не тільки тих, на кого вони спрямовані, а й тих, хто взяв їх на озброєння. Знайдімо граматичні основи. Жорстокість, нетерпимість, підмети однорідні. Що вони роблять? Винищують. Перша граматична основа. Далі, вони спрямовані, друга граматична основа зі складеним іменним присудком. І ще одна. Граматична основа, хто взяв. Які ж розділові знаки мають бути в цьому реченні? Для цього потрібно визначити типи зв'язків у цьому реченні. Перший. Між першою і другою граматичними основами жорстокість нетерпимість винищують не тільки тих, є підрядний сполучне слово на кого. Отже, це підрядний зв'язок. В підрядному зв'язку я ставлю кому перед підрядною частиною. Жорстокість, кома, нетерпимість винищують не тільки тих кома, на кого вони спрямовані. Підрядна частина завершилась, я також ставлю кому перед а. А й тих, і погляньте, ось зі слова хто починається ще одна підрядна частина, я теж маю відокремити її комою. Тому я і після слова тих теж поставлю кому. Мій час вичерпано. Але пам'ятайте, будь ласка, теорія без практики мертва, важливо застосовувати здобуті знання на практиці, учитися аналізувати, оцінювати, робити висновки, а також не забувайте відпочивати. Це теж надзвичайно важлива передумова успіху. Хай вам в усьому щастить! На все добре!